Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». З 1 травня діє нова програма житлових субсидій. Що потрібно знати з нових правил для того, щоб отримати субсидію, які проблеми можуть виникнути при оформленні? Зокрема, про це ми поговоримо сьогодні з нашою гостею. У нас у студії Олександра Довидовська, начальник відділу пільг та субсидій Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаю вас. З 1 травня цього року діє нова програма житлових субсидій. Так. Що саме зміниться у наступному опалювальному сезоні? Ну, по-перше, зміниться не лише в опалювальному сезоні, а й в неопалювальному сезоні, тому що однією з змін, які набули чинності з 1 травня в положенні про порядок призначення житлових субсидій, є саме те, що субсидія тепер призначається з місяця звернення за її призначенням до завершення або неопалювального сезону, або опалювального сезону. Тобто не так, як раніше, субсидія призначалась з місяця звернення за її призначенням до завершення опалювального періоду і на наступний термін автоматично. Безумовно, автоматичний перерахунок він залишився, він діє, але для більш обмеженої категорії громадян. Як у зв'язку з новою програмою призначення житлових субсидій змінилася ось ця кількість населення, що отримують їх? Ну, на сьогоднішній день я можу чітко сказати про те, що Мінсоцполітики розраховує на скорочення кількості отримувачів житлової субсидії від 15 до 20%. Але станом на 1 травня в Дніпропетровській області житлові субсидії отримували 575 тисяч громадян, яким мав би бути проведений автоматичний перерахунок. Але в зв'язку з змінами, які набули чинності з 1 травня, то на сьогоднішній день отримують житлові субсидії 61,5 тисяч громадян. Але триває зараз ще і автоматичний перерахунок, і проводиться зараз широкомасштабна інформаційна роз'яснювальна робота серед населення для того, щоб громадяни розуміли, які зміни, кому необхідно звернутися з новими документами до управління соцзахисту населення і взагалі, що певне зараз проходить. Серед тих, хто зараз отримує субсидію, хто в жовтні може її позбутися? Позбудуться субсидії через офіційну інформацію від підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг про наявну у громадян заборгованість. Тому що навіть з 1 травня заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, загальна сума якої перевищує 20 неоподаткованих мінімумів. Але це стосується і субсидії, яка призначається з 1 травня. Тобто, якщо у громадян є в наявності заборгованість за вже використані житлово-комунальні послуги, загальна сума якої більше, ніж 340 гривень, субсидію на загальних підставах не призначать. Для цього необхідно буде або заключити договір на реструктуризацію боргу з підприємством-надавачем послуги, або сплатити заборгованість в повному обсязі, або при зверненні до суду надати цей лист про те, що розпочинається навіть судове розслідування з цього питання. Хто з травня мав подати нові заяви на субсидію? Такий досить великий перелік громадян, і це в нас ті особи домоволодіння, ну громадяни, так, в складі домоволодіння яких є особи, які, у яких відсутні доходи, взагалі відсутні доходи, доходи менші від мінімальної заробітної плати, тобто менше, ніж 3200. Особи, які в період, за який враховуються доходи при призначенні з 1 травня, а це 3-й, 4-й квартали 2017 року, не сплачували єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд. Це громадяни, у яких наявна заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг. Це орендарі житлових приміщень, які винаймають житло офіційно за договором оренди. Це внутрішньо переміщені особи, які проживають на території Дніпропетровської області без реєстрації. Ну, то, мабуть, і все. Якщо вони не встигли, тепер І ще сім'ї, в яких кількість зареєстрованих та фактично проживаючих менше, ніж кількість зареєстрованих громадян. Тобто хтось із зареєстрованих не проживає в домоволодінні. Якщо ось ці всі категорії, які ви перелічили, не встигли в травні оформити, тепер вони 100% субсидії не отримують? Ці категорії громадян для того, щоб користуватися програмою житлових субсидій, повинні будуть двічі на рік подавати нові заяву і нову декларацію. Тобто з початком опалювального сезону, тобто в жовтні місяці, і з початком неопалювального сезону, тобто в травні місяці. Кожні півроку ці категорії громадян, які я перелічила, повинні подавати нові заяву і нову декларацію.
Які санкції очікують родини? От ми вже поговорили про тих, в кого є заборгованість за комунальні платежі. Ви сказали про реструктуризацію боргу та про виплату. Які санкції очікують, якщо от вони мають борги, і як їм нарахувати? Як, ну, крім цих двох виходів, є ще якісь варіанти? А крім трьох виходів, або реструктуризація боргу, або сплата в повному обсязі, або якщо громадянин не згоден з заборгованістю, якою виставляє житлово-комунальне підприємство, він подає в суд на це підприємство, тобто це вже три. Але яких санкцій? Санкції відсутні в даному випадку, тому що субсидія припиняється. І навіть на період розгляду цієї справи в суді субсидії все одно не буде. Субсидія буде, якщо буде, як називає, позовна заява, ухвала, або як вона називається цей документ, судовий саме, про те, що ця справа на сьогоднішній день розглядається. Чому тепер субсидії перераховують двічі на рік? Тому що всі категорії громадян, які я перелічила, всі ці рішення цим категоріям громадян субсидія призначається не на загальних підставах, а виключно за рішенням комісії. Тобто всі, і внутрішньопереміщені особи, і орендарі, і ті, хто мають заборгованість за оплати житлово-комунальних послуг, і ті, в складі яких є працездатні особи, які не працюють, і ті, хто я ще пропустила, здійснили протягом 12 місяців покупку, яка перевищує 50 тисяч гривень разово, на загальних підставах субсидія не призначається. Але коли право визначається за рішенням комісії, для того, щоб в черговий раз перевірити, що дійсно ситуація має місце бути, і внутрішньопереміщена особа тут мешкає. І безробітний, який на той момент, ну, станом на травень, да, перебував в центрі зайнятості, на жовтень також перебуває в центрі зайнятості, шукає роботу або проходить професійно-технічне навчання, тобто перекваліфікацію. Прикладають люди якісь зусилля для того, щоб отримати цю роботу. Всі ці рішення приймаються, і це теж зміна, яка набула чинності з 1 травня, виключно на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, який складається державним соціальним інспектором Управління соціального захисту населення. Раніше, до 1 травня, це можна було в багатоповерхових, особливо будинках, якщо громадяни мешкали, складали акт за підписами сусідів. В сільській місцевості це були акти, складені депутатами, уповноваженими особами, сільськими селищними радами. Ну, приймалися до уваги будь-який документ, який за підписом декількох осіб, і він підтверджує, що громадянин, так, він зареєстрований, але він фактично не проживає. То з 1 травня це виключно державний соціальний акт, складений державним соціальним інспектором Управління соціального захисту населення. І це дасть змогу насамперед перевірити, чи дійсно та ситуація, яку в попередньому періоді розглядала комісія, тобто при призначенні субсидії на неопалювальний період, вона таки залишається і вона таки має місце бути. Тому що до 1 травня верифікацію, тобто перевірку отримувачів житлових субсидій, здійснювало Міністерство фінансів України. Бо це єдиний орган, центральний орган влади, який має доступ до всіх баз. І до доходів, і до бази, там, де рахується нерухоме майно, і до рухомого майна, до автомобілів. І якщо у нас завжди в декларації про доходи було прописано про те, що громадянин, який подає документи на житлову субсидію, зобов'язаний протягом 30 днів повідомити Управління соціального захисту населення про зміну свого майнового складу, і там певний ще перелік є необхідних моментів, про які громадянин повинен попередити, то, як показала практика, при верифікації дуже багато випадків порушень. І за результатами цієї верифікації субсидію припиняли, і ви, ну, з'ясовували обставини, чи дійсно це має місце бути, чи, ну, яка там ситуація виникла. То для того, щоб уникнути нецільового та неефективного використання коштів державного бюджету, ці категорії громадян будуть подавати тепер двічі на рік заяву і декларацію, і двічі на рік комісії будуть розглядати ці питання на підставі актів обстеження. Реальних. Ви вже згадували про тих, хто не працює і не стоїть в центрі зайнятості. Так. Як цим людям розраховується субсидія? По-перше, до моменту, коли субсидія вже розраховується,
саме комісія визначає право, чи надати такій сім'ї, в складі якої є працездатні особи, які не працюють, не навчаються, не перебувають в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, чи надати цій сім'ї право, чи ні. І ось тут урядом країни прийнято рішення про розділення місць обласного значення та сільської місцевості. Тому що дійшли висновку того, що в місті все ж таки легше знайти роботу і легше працевлаштуватися, ніж в сільській місцевості. Тому, якщо у складі домоволодіння є громадянин, який не працює, у кого відсутні доходи, або якщо доходи менші, ніж мінімальна заробітна плата, для того, щоб отримати субсидію, для того, щоб комісія розглянула право цієї сім'ї, є два варіанти таких. Або є так, ну, ситуація, що сім'я перебуває в складних життєвих обставинах через стан здоров'я заявника, який затверджується висновком лікарсько-консультативної комісії, тобто довідка ЛКК, в якої чітко сформульована, ну, є інформація про те, що громадянин за станом свого здоров'я не має змоги працювати. Тобто відсутня у нього група інвалідності, так, особи, які мають інвалідність не встановлена, але за станом здоров'я він не має змоги працювати. Це перший момент. І другий момент – громадяни повинні заключити договір з Державною фіскальною службою і сплачувати єдиний соціальний внесок. На сьогоднішній день для того, щоб комісія визначила право такої сім'ї на користування субсидією, це повинно бути не менше, ніж 2 місяці підряд перед місяцем звернення. Тобто у нас опалювальний період розпочинається в жовтні, відповідно в серпень і липень громадянин повинен вже сплачувати, тобто зараз, серпень і вересень, так? Вересень і серпень, в липні необхідно вже заключити договір на сплату цього. То, що громадянин добровільно має змогу, хоче сплачувати цей внесок. Розмір цього внеску з 1 січня 2018 року – 819 гривень 6 копійок на місяць. Не встиг, субсидій немає. Не заключив договір. Встигнути або не встигнути тут не можна. Якщо договір заключений, він заключається на рік. І управління соціального захисту населення щомісяця буде робити запит до пенсійного фонду. Кожен рік, кожен місяць року, на який заключено договір, громадянин повинен сплачувати цей єдиний внесок. Кожен місяць він повинен сплачувати 819 гривень. Ну, у 18-му році, з 1 січня 19-го, я ще не знаю, який буде розмір. Тому така умова є. Але і це виключно для того, щоб комісія надала право. Тому що якщо цього не буде, позитивного рішення комісії однозначно бути не може. А потім, коли управління соціального захисту населення отримує інформацію про те, що комісія розглянула і дозволила цій сім'ї призначити житлову субсидію, в розрахунок середньомісячного сукупного доходу тій особі, яка не працює, у якої відсутні доходи, візьмуть 3 розміри прожиткового мінімуму. Це 5286 гривень. Тому я рекомендувала би громадянам, які проживають в містах і не працюють, безумовно шукати роботу офіційно. Безумовно, становитися на облік в центрі зайнятості, проходити, мабуть, професійно-технічну якусь перекваліфікацію. Тому що якщо особа працездатного віку не працює, не перебуває в центрі зайнятості і в нього відсутні офіційні доходи, розраховувати на допомогу від держави, в даному випадку неможливо. Це що стосується місць. Що стосується в сільській місцевості, де, ну, значно простіше, на мій погляд, зробили, тому що там єдине є обмеження у разі відсутності доходів. Громадяни не повинні перебувати за кордоном, працювати за кордоном більш ніж 60 днів. І ця інформація на сьогоднішній день, Мінсоцполітики опрацьовують цю інформацію з Держприкордонслужбою для того, щоб отримати доступ до бази про перетин кордону і про повернення до України. Тобто єдиний соціальний внесок можна сплачувати, але якщо громадянин, в нього відсутні офіційні доходи та він перебуває за кордоном, субсидію не призначують.
цьому випадку. І це стосується виключно сільської місцевості. Таким чином буде відбуватися контроль, скільки... Контроль, людей... да, повинні громадяни або платити податки, так, в бюджет. Ну, насамперед, сплата єдиного державного, цього єдиного соціального внеску в пенсійний фонд, це ж є потім запорука отримання пенсійних виплат. Тому не виключно це добре для того, щоб отримати субсидію, але це такий тил, такий собі перед... Незважаючи на ось цю довідку ЛКК та інші умови, двічі на рік це все перевіряють. Так, двічі на рік це все перевіряють. Що змінилося в порядку оформлення субсидії для внутрішньопереміщених осіб? Ну, по-перше, з 1 травня 2018 року вже надано право внутрішньопереміщеним особам, які перебувають, ну, я про наш регіон кажу, да, на території Дніпропетровської області, без реєстрації. Є такі внутрішньопереміщені особи, які винаймали житло в оренду, але певна кількість, ну, дуже багато випадків було таких, що внутрішньопереміщені особи мешкають в будинках або в квартирах своїх батьків, які вже померли. Нема з ким укласти договір, нема з ким, ну, нема змоги зареєструватися в цьому, ну, в будинку або в квартирі, тому що вони там зареєстровані на окупованій території. Тому з 1 травня 2018 року дозволено внутрішньопереміщеним особам користуватися програмою житлових субсидій, і склад сім'ї в таких домогосподарствах визначається виключно на підставі декларації, в якій зазначено кількість людей, які фактично проживають із складу внутрішньопереміщених осіб. Якщо раніше ви говорили, потрібно було... Але це було... теж комісійно, це ж теж раз на півроку. Заяви, декларація подається. Перевірки, так? Так, так. Для тих людей, хто прописаний в одному місті, працює в іншому місті. Говорили раніше, це було підтвердження від депутатів, від міської ради. Зараз це довідки з місця роботи. Безумовно. І навіть в самому положенні перший раз за 23 роки прописали, що і структурний підрозділ з питань соціального захисту населення, тобто районні міські управління соцзахисту населення, можуть рекомендувати особі надати будь-які документи, які підтверджують причину того, що вони не проживають фактично за місцем реєстрації. І навіть окремим пунктом в положенні про порядок призначення житлової субсидії прописано, що комісія може рекомендувати і просити у громадян документи, що не передбачені цим положенням. Тобто будь-які довідки, будь-які документи, які підтверджують те, що громадянин по роботі, через лікування, через навчання перебуває десь на іншій території, а не там, де зареєстрований, вони завжди беруться до уваги, безумовно. Але акт обстеження, складений державним соціальним інспектором, є обов'язковим. Перерахунок субсидії у жовтні. Що робити тим людям, хто хоче отримувати субсидію в опалювальному сезоні наступному 2018-2019? Ну, якщо з 1 травня 2018 року в неопалювальний період на загальних підставах такій сім'ї було зроблено автоматичний перерахунок, і навіть якщо в неопалювальний період субсидію розраховано, але не призначено через те, що громадяни можуть самостійно сплачувати без допомоги держави за відсутності дороговартісної послуги опалення, з 1 жовтня їм буде також перераховано в автоматичному режимі. Певні субсидію призначено без додаткового звернення. Певна категорія громадян, які ми вже з вами тут перерахували, вони подають нові заяви, декларацію. І будь-яка особа, якій важко сплачувати за житлово-комунальні послуги, якщо, ну, як засоби масової інформації, якщо керівництво уряду на цьому наголошує, якщо ви сплачуєте більше, ніж 15% від свого середньомісячного доходу, рекомендуємо вам звернутися за призначенням житлової субсидії. Тепер пропоную поговорити про міфи, що ви розвіяли деякі з них. Вони із соцмереж, те, що люди найчастіше пишуть. Отже, перший міф – не потрібно сплачувати свій обов'язковий платіж, якщо вода чи газ не використовувалися. Потрібно дуже чітко розуміти про те, що було раніше і що в нас стало зараз. Дуже велика була плутанина в попередньому опалювальному періоді 17-18 років, тому що до цього періоду при призначенні субсидії громадяни були зобов'язані сплачувати обов'язковий відсоток платежу, тобто обов'язкову фіксовану частку плати, яка розраховувалась виключно з доходів громадян. В опалювальний період 17-18 років внесли зміни, і громадяни повинні були сплачувати
вартість фактично спожитої послуги з урахуванням призначеної субсидії. Тобто взагалі ніде не фігурував обов'язковий відсоток платежу. Тобто скільки використали, мінус субсидія, яку розраховано, ото ви, залишок ото ви повинні були сплачувати в повному обсязі. Що стосується сплати обов'язкового відсотка платежу, то з 1 травня 2018 року ми знов повернулися до обов'язкового відсотка платежу. І тепер в нас записано, що при призначенні житлової субсидії громадяни і в незалежності користувалися цією послугою або не користувалися, зобов'язані сплачувати обов'язкову частку плати або обов'язковий відсоток платежу при призначенні житлової субсидії. Другий міф. Так. Доходи офіційно розлученої сім'ї плюсуються. Це стосується тих сімей, в яких є неповнолітні діти. Якщо сім'ї, шлюб розірвано офіційно, так, і діти проживають або з мамою, або з батьком, так? Яким чином можна не врахувати доходи батька, якщо неповнолітні діти, це його діти? Тому доходи враховуються, якщо є неповнолітні діти. Якщо шлюб розірвано і діти дорослі, або діти відсутні, або, ну, чоловік і дружина, то при офіційному розлученні, так само, як і при офіційному статусі вдова або вдівець, додається свідоцтво про розлучення або свідоцтво про смерть. Третій там, міф. Де нема дітей, там все простіше. Третій міф. У субсидії відмовляють одномоментно особам, що перебували за кордоном більше ніж 60 днів. Ну, ми це вже обговорювали. Так. Дійсно, якщо громадяни працюють за кордоном, то отримувати допомогу в період, за який враховуються доходи, тобто за третій, четвертий квартал 2017 року, якщо це призначення субсидії з 1 травня, або протягом першого-другого кварталу при призначенні субсидії, якщо це з 1 жовтня, якщо в цей період загальній кількості більш ніж 60 днів громадянин перебував за кордоном, субсидія не призначається. Це доходи, які не контролюються. Не контролюються, безумовно. Субсидію не дають безробітним. Також ми це вже обсудили, так? Треба, якщо не працювати, якщо якісь є препони щодо працевлаштування за своїм фахом, то при центрах зайнятості є можливість перенавчитися, отримати іншу кваліфікацію. І для того, щоб отримувати допомогу від держави, громадяни повинні щось для цього робити самостійно. І п'ятий міф. Якщо подарувати квартиру, субсидії можна позбутися. Це дійсно такий міф, яким намагаємося розвінчати вже майже 4 роки. Жодного випадку з жовтня 2014 року, саме коли з'явився цей міф, мені невідомо. Це неправда. Неможливо позбутися квартири ані у разі смерті особи, ані у разі дарування, ані у разі купівлі-продажу квартири, якщо попереднім власником субсидія була оформлена. Якщо це продаж квартири, то громадянин, який отримав субсидію, і це записано в декларації, повинен протягом 30 днів повідомити про зміну в складі зареєстрованих. Він отримував, він знявся з реєстрації, він повинен повідомити. Але якщо особа померла, якщо є кому повідомити, повідомили. Ну, якщо нема кому повідомити, субсидія припиняється. І отримали інформацію про смерть через РАКСи, через будь-який спосіб. Навіть сусіди дзвонили до управління соцзахисту населення, казали, що там в тій хаті була оформлена субсидія, а бабуся померла. Її припиняють. Хто повинен повертати? Чому цей міф? І якщо хтось знає таку ситуацію, то будь ласка, мені інтересно. З якими ще міфами вам доводиться стикатися в роботі? Ну, це такий найкричущий оцей про те, що потрібно буде повертати субсидію навіть з моменту, коли її було розраховано. Але більшість занедоволення на сьогоднішній день виникає саме через відмову в призначенні субсидії непрацюючим громадянам. Це болюче, але в нас неможливо отримувати допомогу, коли ти нічого для допомоги від держави, коли ти для держави, та навіть і для самого себе нічого не робиш.
Де люди можуть отримати консультацію з приводу отримання субсидій, щоб більше знати про це? В кожному управлінні соціального захисту населення за місцем реєстрації. Тобто в кожному районі, в кожному місті, в кожному районі, в місті, в районі місцевого підпорядкування, так, як у нас, наприклад, в Дніпрі, там Амур-Ніжньодніпровський район, Самарський, Індустріальний, Тетілівський, Новокадацький. В кожному районі є управління соціального захисту населення. І, як правило, то люди вже знають і адреси, і телефони. Безумовно, я на пам'ять вам їх не скажу. Але якщо там вже така вже дуже заплутана ситуація, то, будь ласка, 067-909-67-55. Це телефон гарячої лінії Департаменту соцзахисту населення, саме по житловим, по питанням житлових субсидій. Телефонуйте, допоможемо. Дуже вам дякую. Це була тема дня. Бережіть себе. На все добре.